Сьогодні ми говоримо про деякі невеликі статуетки, знайдені в Європі, які датуються від 30 тисяч до 25 тисяч до нашої ери. Ці статуетки, які називаються венері, представляють жіночі фігури з дуже вираженими характеристиками. Вони мають міцну статуру, надзвичайно виражені груди, величезний живіт і широкі стегна. На фото поруч з ним можна побачити так звану Венеру Віллендорф, яка бере свою назву від місця в Австрії, де вона була знайдена. Ця знаменита статуетка датована між 24 тисячами і 22 тисячами до нашої ери. Як ви, напевно, помітили, ці статуетки змушують задуматися над темою плодючості, тобто над таємницею життя, яка народжується. Статуетки символічно символізують жінку, можливо, вагітну, як змушує нас думати величезний живіт, готову дати життя і забезпечити рясну їжу тому, хто народиться, відзначає величезні груди і міцну статуру, але хто представляє цю статуетку, ми стоїмо перед першим зображенням божества в історії людства. На статуетках зображена богиня-мати, рідна земля. Наші перші батьки думали про землю як про матір, яка піклується про своїх дітей. Вона не тільки дає їм життя, але й годує їх великою кількістю їжі. До матері звернулися в момент народження дітей. Вона покликала себе, щоб отримати велику кількість їжі і захисту від небезпек. Їй ми довірили себе в момент смерті. У своїх перших художніх творах наші предки залишили нам це чудове свідчення. Землю вважають матір'ю, яка дає життя, ви чули? Я вірю, що ми повинні багато чому навчитися у них, щоб повернутися, щоб любити землю, яка є не тільки нашим домом, це наша мати.